відео ми покажемо вам, де і як працюють справжні нафтовики та газовики. Це реально нафта? Так. Тривога! Так. Зупиняй ротор! Зараз дуже затребувана нафтогазова галузь. Круто. Ніхто не бачить. В нас таке заборонено, тому вона не включена. Тихо, я включив світло, чекаємо. Це квест? Не знаєте, що робити? Шукайте двері. Тоді з льодиком. Усім привіт! Це Універчик 2 професії. Сьогодні ми в Івано-Франківську. Маленький спойлер. В цьому відео ми покажемо вам, де і як працюють справжні нафтовики та газовики. Але спочатку давайте дізнаємося, де вони навчаються. Давайте знайомитися. Це Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу. Івано-Франківський університет нафти і газу – єдиний в Україні виш нафтогазового профілю. На університет покладено важливу місію – готувати кваліфікованих фахівців для нафтогазової промисловості. А це особливо актуально зараз, коли нафта і природний газ є важливими чинниками енергетичної безпеки. Сашко, привіт. Привіт, привіт. Олександр Окарінський, четвертий курс. Навчається на кафедрі видобування нафти і газу. Приїхав з містечка Раваруська Львівської області. Мріє стати інженером з видобування газу та вплинути на енергетичний розвиток України. Я вам все про університет розкажу і покажу, але перед цим в нас є така традиція. Ми мусимо посвятити вас в почесних нафтовиків. Це що в нас тут? Чекай. Це нафта. Це реально нафта? Так. І що ми? Я не дуже хочу. Давай, Лера, будеш нафтовичкою. І це вам сертифікати від нас, що ви тепер почесні нафтовики. Реально, це нафта. Дякую. Пахне мазутом. Ну як тобі, посвятив нафтовики? Тепер ти нафтовичка, я тебе вітаю? Це якось дуже брудно. Знаєш, я себе там не дуже бачу, тому що мені здається, що це треба постійно бути на вишці і в болоті. Так, слухай, це знову стереотипом. Давай доведемо їй сьогодні, що нафтовики настільки сучасні, що працюють онлайн, окей? Окей. А воно відмивається? Так, звичайно. Сашко, яка у вас територія? Скільки тут корпусів, гуртожитків? Чи це судмістечко? Як це все виглядає? Ну, в загальному в нас 12 корпусів, вони всі прикупці. Тобто в нас є одна величезна територія і всі корпуси навчальні, вони є всі от один біля одного. Гуртожитки в нас є 7. З них майже всі розташовані, що там буквально 3-5 хвилин йти до самого університету, до наших корпусів. А скільки всього студентів навчається? Ну, орієнтовно біля 10 тисяч студентів зараз в нашому університеті. Це наш головний корпус, фойє головного корпусу. Тут навчаються тільки нафтогазові інженери, хоча... Яка в тебе спеціальність? Я, власне, нафтогазовий інженер. А чому обрав саме таку спеціальність? Друзі розповідали те, що в них висока заробітна плата, і після цього університету їх забирають з руками і ногами. Ким ти будеш? Яка в тебе буде робота? Ну, я буду щось типу як сидіти на нафтових качалках, дивитися в загальному, чи воно все добре працює. А ми зможемо якось зараз теж посидіти на нафтовій вишці і подивитися, ну, як воно працює? На самій нафтовій вишці ми не зможемо посидіти, але в нас є макети, робочий макет. Окей, так ходімо. Ну, пішлімте. Я думаю, що ходімте. Я готовий, Лера не готовий. Ми зараз в унікальному місці. Це єдиний в Україні тренажер-імітатор бурової установки. Насправді, бачили фільм «Глибоководний горизонт», там, де вибухнула нафтова платформа. Так от, щоб такого не сталося, наші студенти тут проходять практику. До речі, вже більше ніж 1500 студентів пройшли саме тут практику. Такі є тільки тут, найближчі в Румунії і в Польщі. Нам навіть пообіцяли, що ми зараз будемо в якійсь екстреній ситуації рятувати Україну. Ну, як мінімум, бурову установку. Ну, як мінімум, нас з тобою. Окей. Буріння пішло? Пішло буріння. Яка глибина в нас? 1700 метрів. 1700 метрів, Валерія. Вам не страшно? Ні, Олександр, а вам? Так, не смійся мені, це серйозно. Тривога! Так, зупиняю ротор! Пускаю. Рукоятку вгору. Гальмуємо. Оп. Насос виключаю. Герметизуємо, Лера. Герметизуємо. Лер, ну як тобі?
Ні, ну це, звісно, прикольно, але не один раз. Тому що якось гумовічопи, вентилі, вахти – це, звісно, романтично, але явно не для мене. Не переживай, зараз я тебе познайомлю з людиною, яка теж спочатку вважала, що нафтогазовик – це лише гумові чоботи та комарі. Але сталося не так, як гадалося. А звідки там комарі? Лишаємо, тут поки нічого не зламали, йдемо. Якщо ви, як і Лєра, вважаєте, що інженер нафтогазової промисловості має працювати в незручних, некомфортних умовах, в чоботях і так далі, то ви глибоко помиляєтеся. Зараз я вам доведу, що з цією професією можна працювати в офісі, в комфортному офісі і навіть в онлайні, сидячи вдома. Що, Лєра, бачиш? Комп'ютер, зручне місце, табличка Excel. Це ти любиш. Степан Сухов, 6-й курс. Навчається на видобуванні нафти і газу. Приїхав з Вилково, Одеська область. Вивчав англійську мову в Торонто. Так, Степане, розкажи, будь ласка, на кого ти навчався і ким зараз працюєш? Ну, я зараз працюю в відділі України газу. Ми займаємось наукою, дослідженням цих свердловин. Ми займаємось також різними методиками. Тож я сиджу в офісі, спокійно собі працюю, а люди, які працюють в «Укргазвидобуванні», вони безпосередньо вже працюють на вишках. Як потрапив на цю роботу? Ну, я почав стажуватися тут, в «Нафтогазі», і якраз була вакансія під мене. І ще плюс я закінчив університет, тож я вже майже готовий випускник. От. І готовий працювати. І працівник. Скільки заробляєш? Я не можу це сказати. Окей, а які тоді зарплати взагалі в цьому секторі з твоєю спеціальністю? Від і до? Ну, це залежить від стажу, від самої спеціальності. Ну, там можна 15 тисяч гривень, може бути і вище. Ну, це як мінімум іде і вище. Ну що, ми вже побачили, як працюють спеціалісти в нафтогазовій промисловості в офісі. А тепер бонус. Нам дозволили побачити і побувати на нафтогазовому підприємстві. Друзі, як ми обіцяли, ми з вами знаходимося на підприємстві по видобутку газу. «Укргазвидобування» є найбільшою газовидобувною компанією у Центральній і Східній Європі. Займається пошуком, розвідкою та розробкою родовищ нафти та газу. Забезпечує видобуток 70% українського газу. І сьогодні розповімо, як же ж працюють в полі газовики. Це професія ЧЕК, а в цьому нам допоможе розібратися наша гідиня Іванна. Іванна Клюсяк, 4-й курс, навчається за спеціальністю екологія. Живе у селі Пороги, Івано-Франківська область. Проходить стажування в «Укргазвидобування». Мріє досягти великих успіхів та постійно самовдосконалюватися. Ти нафтовий, газовий, хто ти? Я еколог. Еколог, окей. Ти вже працюєш? Так, я працюю на посаді стажист-фахівця. Я навчаюсь, після цього отримую диплом, і якщо їм потрібні будуть працівники, то я в них залишаюся. Ну, ми бажаємо, щоб ти тут залишилась. Ти хочеш тут залишитись? Так, я дуже хочу залишитись, мені подобається моя робота. Тут багато є відряджень, тобто я не можу сидіти на одному місці. Я багато рухаюсь. А ще мені подобається вона тим, що тут доволі гнучкий графік, не потрібно сидіти в офісі. Давайте пройдемо, я вам все покажу. А це дотискуюча компресорна станція. Тут приймається газ зі свердловин, обробляється та подається споживачам. Екологи потрібні на будь-якому підприємстві, тому що вони відповідають за безпеку, за санітарію. Дивись, Івана, у нас головний меседж програми – ми шукаємо затребуваних працівників, власне. Намагаємося допомогти нашим студентам обрати правильну професію. На твою точку зору, чи затребувані будуть працівники саме в нафтогазовій галузі в майбутньому в Україні? Так, безумовно. Я вважаю, що зараз дуже затребувана нафтогазова галузь. Тому що у нас проводиться зараз безліч геолого-розвідувальних робіт. Ми закупили нові верстати, ми поміняли нове обладнання, прилади. Тобто у нас є все для того, щоб галузь розквітала. Да. Дякую, Іванка, тобі за екскурсію, було дуже цікаво. Молодець, все, тримай екологію так, під контролем. Звичайно.
Це наша лабораторія з визначення бурових промивальних рідин. І, ну, ви вибачайте за бруд, звичайно, тут просто буквально півгодини тому була ще лабораторна і не встигли прибрати. Це круто, що тут навчаються студенти. Як ви навчаєтеся зараз? В якому форматі? Ну, зараз в нас навчання 4 дні, ми вчимося на лабораторних і 2 дні лекцій. Так, це є офлайн. І 2 дні ми вчимося онлайн, оскільки, щоб не було масових скупчень і тому подібного. У вас 6 робочих днів? Так. Mm-hmm. На кожному курсі? Так. А в тебе 5? Так. Опа. А чи проходите ви практику в реальних умовах? На бурових вишках десь там, в полях? Так, звичайно, ми проходимо і на бурових вишках, і на сепараційних станціях. Якщо коротко, це очистка газу. А це найновіша і найсучасніша спеціалізація університету – інженерія відновлюваної енергетики. Її, до речі, всього лише 2 роки. Це професія майбутнього, адже студенти, які закінчують цю спеціальність, можуть працювати за вітровими електростанціями і сонячними батареями. А це Юля. Привіт. Це одна із перших студенток цієї програми. Юлія Григораш, 3-й курс. Навчається на спеціальності інженерія відновлювальної енергетики. Мріє стати енергоменеджером, що буде реалізовувати проекти з впровадження технологій відновлювальної енергетики в Україні. Кілька сив про цю спеціалізацію. Чому ти її обрала? Наша головна задача полягає в тому, щоб оцінити з економічної інженерної точки зору, яку технологію з відновлюваної енергетики встановлювати. Чи це буде вигідно встановлювати сонячні батареї, чи це буде вигідно встановлювати вітрові установки. Тобто ми це все вміємо спроектувати, показати і зробити на місці. Круто. Угу. А ким ти можеш в майбутньому працювати і де? Я взагалі мрію бути енергоменеджером, тобто людина, яка з економічної точки зору каже, що вигідно встановлювати на сьогоднішній день. Я вірю в те, що Україна, вона може бути автономною якраз за рахунок відновлюваної енергетики. Тому що наші сонячні станції і вітрові станції дозволяють нам бути повністю автономними від інших джерел енергії. Україна – це країна, яка розташована, по суті, по центрі Європи. У нас достатньо сприятливі кліматичні умови для встановлення як і сонячних панелей, так само і вітрогенераторів, гідроелектростанцій. Тобто, нас важливо зараз інвестиції. Якщо вони будуть, то ця спеціальність вона буде дуже популярною надалі. Ось дивіться, все дуже просто. Ззаді нас розташована наша сонячна панель, яка генерує електроенергію. І ось тут знаходиться наша основна установка з інвертором, який перетворює електроенергію. Можна, будь ласка, твій телефон? Супер. Ну, дивимося. Заряджає. Пішла зарядка. Прикольно. Чекай, найцікавіше. Сонячна панель зараз знаходиться в будівлі. Прямого сонця немає. Так, але все рівно в нас є певне сонячне випромінювання, яке падає на нашу батарею. І цього достатньо? Звичайно. Зі спортом в університеті все потужно. Тут є стадіон, футбольне поле, легкоатлетичний манеж, ринг для боксу і навіть басейн. Тобто займатися можна всім. Але, на жаль, все ми не встигнемо обійти. Але унікальним в універі є ця величезна тенісна зала, яка, до речі, 850 квадратних метрів, в яку ми прийшли зіграти в теніс. В пінг-понг! Спорт! Чек! Привіт! Привіт! Я Сашко. Привет. Женя. Телера. Євгеній Бондарук, 3-й курс. Навчається на кафедрі автоматизації та комп'ютерно-інтегрованих технологій. Мріє стрибнути з парашутом і покататися на американських гірках, а також відкрити своє підприємство і працювати на себе. Що, зіграємо пінг-понг? Зіграємо, але я рекомендую сьогодні зіграти щось цікавіше. А ну. Я буду подавати 11 подач. Якщо ви приймете 3 подачі, ви сильні. Лер, приймемо. І вам можна вручати медаль. Майже, Лерусь! Один. Молодчинка, Лерусь. Йо! Давай. Тищ! Оце я вже візьму! Є! Йо-май! Ну все, ти переміг, добре. Ну, як бачите, пінг-понг не такий легкий вид спорту, правда? Ну, особливо, коли граєш з професіоналом. Круто. Ніхто не бачив.
На жаль, останнім часом студентська їдальня майже не працює, але... Студенти нам розповіли, що зазвичай беруть їжу на цьому фудкорті. Це фактично стріт-фуд, фестиваль вуличної їжі, тому що тут є мексиканська їжа, самса, бургери, хачапурі, шаурма. До речі, ти що будеш? Я буду мексиканську. А я почув, що тут є дуже якась велика шаурма з подвійним м'ясом. Ти її? Чек нам? Чи вона тебе? Подивимося. Їжа! Чек! Поїхали. Мене дуже смачно. Мене супер смачно. Мене теж. Мене ще смачніше. Значить. Шаурма. І шаурма тут є від 45 гривень, маленька, як для Ляри. Але я взяв найбільшу за 150, і там стільки м'яса. А моє боріто коштує 75 гривень. І воно дуже смачно, хочеш спробувати? Там і кукурудза, сирок. Не моє, кукурудза не моє. Переходимо до піци. Тут якась унікальна піца, яка народилася саме тут, на Франківщині. Сказали, що вона дуже смачна. Дякую. Обережно. До речі, піца коштує 180 гривень. Але є тут бонус. Дві береш, третій подарунок? Так. Супер смачна. Слухай, як в італійському закладі. Тонка. Смачно. Тобі картопля мені бургер? Так. Спробувалась. Обожнюю свою дитину. Ого! Подивіться на цей бургер. Це сир камамбер там чи що? Бургер 100 гривень з сиром камамбер. І це пушка. Ще пробуємо картоплю і все. Ну, картопля – картопля. Їжа чек завершується, але ми їсти не припиняємо. Просто не хочеться над вами знущатись. Ну, добре, тобі можна, Наташа. Крадуть. Ну, ми найкращі. Це факт. Найкращий університет, найкращі студенти, найкращі викладачі. В принципі, найкраща освіта, яку ми можемо отримати, це в нашому університеті і тільки в нашому. А з мінусів, ну, мінусів насправді, напевно, і немає. Тому що все, що ми хочемо отримати, ми отримуємо. Ці люди трошки підставні, тому що їх привів сам універ. Ну, ми спробуємо в них вибити всю правду. Але якщо вони будуть казати, що мінусів немає, то не вірте їм. Мінусів немає. По мою думку, цей університет є перспективним, тому що нафта – це є майбутнє. Ну, мабуть, якраз мінус в дистанційному навчанні, що ми не можемо бачитися з друзями, ми не можемо влаштовувати більше заходів, скільки б ми хотіли, очних заходів. Насправді, якщо якісь мінуси є, вони незначні. Тобто немає ідеального університету. Тут треба багато вчитися. Однозначно. Тобто ходити тут, знаєте, на такому на розслабоні, на лайті, воно не вийде. Тому що ну, треба вчитися, треба щось. Постійно є якісь контрольні, постійно є, пропонують участь в конференціях. Тут є можливість розвиватися, тут є можливість рости. Добрий день. А ви студент? А хто ви? Я в басейн. А, ладно. Я хочу знайти не підставних людей, але це дуже складно. А що він сказав, що він підставний? Він в басейні. Щось мені не подобається. Мені теж. Гуртожиток? Чек. Євгенія Мельник, четвертий курс, навчається на публічному управлінні та адмініструванні. Займає посаду заступника голови студентського профкому. Мріє стати ректором. Привіт, Женя. Привіт. Привіт. Ти прибрала сьогодні? Так.
Мене теж прибирали перед тим, як ви зайшли в мою кімнату. Ну це логічно. Покажеш, проведеш? Звісно, так. Ну давай. Це хол, так. Хол нашого гуртожитку. Це наша гордість, тому що у нас тут є стенди, де студенти можуть повісити якісь свої оголошення. Це вахта, теж гордість нашого гуртожитка, тому що нашу вахту люблять всі і вся, навіть не проживаючи. Так, а всі пускають його? Ну, якщо дуже попросити. Тільки студентів по перепусках. То ви нас пустите? Вас обов'язково. Добре, дякую. Дякую. Дужина знаходиться на першому поверсі, є чоловічі, є жіночі, але гадаю, нам з Лєрою буде легше зайти в жіночі. Давайте, я. Па-па. Ми погнали на, пригнали на ревізію. Вас тут світло немає, так бачу. Моментом. Моментом. Що означає моментом? Коли його зроблять, він буде. Ага. Скільки вже його роблять? Ні, відносно недавно, буквально на днях вибило. Так, є вішалка, де студенти можуть собі поставити речі, вона є переносною. Вісім кабінок, всі лейки робочі, тепла вода є. Скільки разів на тиждень у вас є тепла вода? У нас постійно є тепла вода. Перебоїв не буває? Ні, перебоїв з водою ні. Буває таке, що через навантаженість, коли студенти багато приїжджають, випускають теплу воду, але тоді можна закрити душову, тому кажучи, на годину. Вона відкривається, тепла вода знову є. Ну, супер, в принципі, душ як душ. Гаряча вода є, плиточка постелена. Так-то ніяких зауважень немає. Ходімо далі? Так. Прикольна кімната, до речі. Буває таке, що якщо є попит, а він переважно є, коли студентів багато, ми тут можемо показати або кінофільми, або транслюємо футбол. Закриваємо вікна, шторами студенти зносять штори, закриваємо вікна, щоб не пробувалося світло. Беремо проектор, кожен, в кого розкладушка в кімнаті, вносить розкладушку, щоб було більше місця. Докладаємо стільці з кімнат і так транслюється тут футбол, кіно, якісь розважальні шоу для студентів, які хочуть щось глянути. Прикольно. Угу. Вау! О, це дуже мило. Має такий маленький хопіль, був до вазоночків. О, я бачу. Вазоночки. Тому кімната біло-зелена більше. Мило. Хто ремонт робив? Ремонт робила я з своєю сусідкою, з якою вона випустилась, вона закінчила магістратуру. Тому наразі в кімнаті я живу одна, тому в мене порядок і блаженство. А взагалом, скільки людей в кімнатах? Якщо брати дівчат, то дівчата живуть переважно по двоє-троє. Дівчат не така загруженість. А хлопці? Гуртожиток більше чоловічий. І хлопців може жити в кімнаті по троє-четверо, але це також залежить від загруженості. Давай подивимося, як тут. Рум-тур? Рум-тур. Де твоє ліжко? Це моє ліжко. А, я бачу, то матрац модніший. Звісно, так. Але давайте тоді почнемо з шаф. Я хочу плисти тим, що в мене в гуртожитку є власна гардеробна. У мене дві шафи забиті моїми речами, але в мене є поличка для моїх сумочок. О, це рідкість, погоджуюсь, в мене такого так, немає. І тривожна сумочка. Ну, у вас двоє, дві шафи, це досить таки багато місця. Було... А, три шафи так. Навіть. Чотири навіть, це... Ну, що я даю? По мене дві шафи на трьох. З холодильником в мене дуже сумно, тому що я студентка 4-го курсу, я працюю на роботі і вдома я рідко буваю, тому що їжа не портилась, я її просто не купляю. Бачу, що в тебе є електронна плита, вам таке можна? В нас таке заборонено, тому вона не включена. Цим можна користуватись на кухні загального користування. Все окей. Молодець. А чайник? Не включено. А чайник дозволяється. А, чайник можна. Так. Я думав, замалюємо там чорним квадратом. Чорним квадратом. А в тебе ліжко якесь, як розкладушка, ні? Бо то є розкладушка. А де ліжко? Це ліжко-розкладушка? Так. Це твоє? Так, так. Це моє ліжко, воно є гуртожицьким. Все окей. Класний матрац в тебе. Дякую, він приймає форму мене. Можна навіть назвати ортопедичним. Але чого немає ліжка, а розкладушка? Такі зараз завезли наразі в гуртожит. Так, ну що, власне, ти тут навчаєшся? Так. Тебе взагалі тут там кухня, тут офіс. У мене квартира-студія. Реально, місця дуже багато. Високі стелі, до речі. А у вас пластикові вікна то виміняли? Вони тут були, коли я вже сюди заїхала. Вони є не у всіх. Тобто люди, які проживали переді мною, вони помінялися просто вікна. То що, ночувачі, хто йде в туалет? Я туди не йду. Ну, давай. Ні-ні-ні. Лєр. Іди перевіряй. А у вас немає такого, що жіночі то, чоловічі то? Ні. У нас можна виділити дівчаткам одну кабінку окремо, але ну... Але це не рятує ситуацію. Абсолютно. Ну, окей, то я піду. Так що, йдемо в Нарнію.
Та я включив. Тихо, я включив світло, чекаємо. Це квест? О! Світло включається з затримкою в 25 секунд. Ідемо. Слухай, це нормальний туалет, я вам скажу. Я не знаю. Ну. Та не так страшно, як здавалося, але такий. Такий трошки бувший. Кабінки закриваються. В принципі, чисто. Навіть хтось лишив туалетний папір. Так, що тут у нас написано? Майкл Джордан зміг, і ти зможеш. О, навіть креативам підходять. Якщо не впевнений, що можеш зробити це охайно, то краще не починай. Філософська цитата з туалету гуртожитку номер 6. Так, що робиш тут? Ну, як бачите, жарю. Яйця зранку їдяться? Ні, це я недавно тільки проснувся. Я 3 часи ночі вже. А що, працював чи що? Ні, іграв. А. Ну, на якому не розкажу. Так, розкажи, будь ласка, що у вас тут на кухні? Покажеш? Слухайте, непогана кухня у вас, велика. Оце класна штука. Полички я не так часто бачу, до речі, на кухнях в гуртожитках, де можна лишати свої пательні, але я так розумію, що ти не лишаєш, бо їх крадуть, ні? Не крадуть? Ні, тут ніхто не краде, тому що, бачите, зачем таке красти? Ну так. Є таке. Слухайте, нові холодильники. Я вперше бачу в холодильнику, в загальному холодильнику на поверсі, їжу. Так, да, ніхто нічого не бере, бачите, ось підписано. Не чіпати. Кімната 128. Я все бачу. Ні, але це прикольно, подивіться, новий холодильник, всі лишають і ніхто нічого не бере. Якийсь неправильний розгортожиток. Мікрохвильова. Нова. Плити індукційні, до речі. Горить, бо в тебе там трошки. Пішли до тебе в кімнату сходимо. Ну, ну, пішли. Тут? Так. Добрий день! Привіт, пацани! Ой, блін, дайте розбуюсь, бо щось. Вау! Оце сервіс! Меш ти! Скільки вас тут живе? Троє. Ні, ну у вас досить таки чисто. Що ти казав, що у вас не брудно? Це не досить чисто, так. Твій холодильничок. Ні, да нормально, чисто, в тапочках ходите. Килим в хлопців, що я можу ще сказати? Все, смачного вам! Дякую. Ну, я це вже віджимати в тебе не буду. Знаєш, що мені сподобалось? Те, що тут старші курси лишаються в гуртожитку, тому що зазвичай вони прагнуть йти десь на квартиру. Місяць проживання на квартирі дорівнює ну, року проживання в гуртожитку. А це дійсно величезна різниця. Ну що, дякуємо тобі. Да. Па-па, ми знайдемо вихід. Вам тут... не знайдемо. Я знайду. Нагодуй там хлопців, вони вже там. Домовились. Яйця на ніч їдять. Па-па. Па-па. Це місто Чек. Ми зараз на центральній площі біля ратуші. До речі, ратуша – найвища будівля у місті. Зараз я включаю педанопедію і кажу, що висота ратуші складає 49,5 метрів. А це як 16-поверхівка. Тобто у місті немає будинка вище 16 поверхів? Логіка. До речі, ви можете піднятися на гору, там є оглядовий майданчик на висоті 33 метри. І щоб це зробити, вам треба подолати 166 сходинок. Але ми цього робити не будемо. Бо сьогодні вихідний, ми ліниві, читери. Але місто ми вам все одно покажемо. Це набережна біля міського озера у Франківську. До речі, тільки в минулому році зробили тут ремонт і вийшло дуже симпатично. Так, дійсно. Якісно зроблено. Тут і дитячі майданчики, і паркова зона, і доріжки для велосипедистів, для бігунів, зона для пішоходів, набережна. Ще тут можна взяти в оренду велосипед, самокат і навіть веломобіль. Ходімо гуляти? Угу. Звучать, а давай разом будемо. Ми всі
пішка і символ Франківська – це старовинні двері, які відновлюють та реставрують місцеві активісти. Їх зображують на всіх сувенірах – це і магнітики, листівки, футболки. Тому пропоную зробити фоточок на згадку і нам. Давай! Будеш? До речі, класна ідея для квесту по Франківську. Не знаєте, що робити? Шукайте двері. Українські активісти врятували у Франківську вже більше 20 таких дверей. А це згадка про день народження українського фемінізму, який зародився у Франківську. Дивись, який прикольний вітраж. Дійсно красиво. До речі, за декілька років вдалося зібрати команду зі столярів, ковалів та вітражистів, які, власне, і відновлювали ці всі двері. Крутяк. До речі, цікавий факт. Деякі двері довелося повертати прямо зі смітників і встановлювати замість пластикових. До речі, є пропозиція. Будете у Франику, фоткайтеся на фоні дверей, тегайте нас, а ми вас відлайкаємо. Угу. Нехай розпочинається зрозуміти саме час. Україна краса починається з кожного з нас. У 2021 році Івано-Франківськ посів друге місце у рейтингу найкомфортніших міст України від журналу «Фокус». Їх оцінювали за багатьма критеріями – якість водопостачання, тривалість життя, відчуття безпеки на вулиці. І по всіх позиціях Франківськ виявився одним з найкращих. Тут дійсно приємно жити, працювати і вчитись. А ще в місті понад 500 історичних пам'яток і гори під боком. Тому завжди є чим зайнятися на вихідних. Це вулиця Незалежності, головна пішохідна вулиця у Франківську. До речі, місцеві її називають або 100-метрівка, або сотка. А все через те, що коли вулиця з'явилася, її довжина складала рівно 100 метрів. А зараз це місце для зустрічі, місце, де можна попити кави і, найголовніше, зробити вечірній променад. Ввечері тут всі ходять туди-сюди. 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 Сюди. Туди. Це кафе чи то ресторан «Десятка». Культове місце. До речі, називається «Десятка», тому що поруч сотка. Це логічно. Так. Нам студенти розповіли, що тут смачно, дешево і дуже великі порції. Можна сказати, що це попсове місце, але ми мали сюди прийти, тому що дійсно студенти сюди ходять. Мон. Прошу. Ми замовили те, що зазвичай обирають студенти. Нам порадив офіціант, значить я замовив такий суп. Польський журик з двома булочками. А я замовила дерун. Називається він дерун циганська радість. Так, дерун циганська радість. Кажуть, що можна однією порцією наїстися. Зараз і перевіримо. О, дякую. Прошу. Це лірін на два дні. Дякую. Ого. Дякую. Дякую. Що це таке суп журик? Це журик. Польський суп. Тут, бачите, є кілька видів ковбаси, м'ясо, яйце, ще й сиром заправлено, ну, морква. Є все, все, що було в холодильнику. Мій коштує 65 гривень, а твій 89. Ага. Отак. Ну що, пробуємо? Угу. Угу. Смачно? Мене теж. Дуже оригінальна страва. Із сирним смаком, зеленню. І я вам скажу, що наїстися реально таким можна. Я навіть не знаю, навіщо ще мені ці дві булки. Мені здається, такий дерун можна брати навіть на двох. Так, да, я обрала дерун. Їжа, чек! Бути у Франківську і не зайти в промприлад – це значить не бути у Франику. Це найсучасніше, найкрутіше місце. Тут справжній бізнесовий та культурний двіж. Це офісний центр для сучасних компаній. Тут ти можеш прийти випити кави з друзями, посидіти за ноутбуком попрацювати, відпочити на терасі та багато іншого. Незважаючи на війну, команда, яка створила промприлад, продовжує його будувати, адже вірить у світле майбутнє міста та країни. Ну що, переходимо до висновків на такій гарній, красивій терасі промприладу.
Отже, давайте розглянемо Національний технічний університет нафти і газу Івано-Франківськ. Територія. Університет, власне, не молодий, йому 55 років. Це видно і ззовні, і всередині, але я можу сказати, що він не занедбаний, за ним слідкують, є ремонт. Так? Так, хочу сказати, що у них реально сучасні лабораторії, де проходять практику, стажуються студенти, тому з цим проблем реально немає. Матеріальна база на гарному рівні. Мені подобалося, що все на одній території. Є і скверик, де гуляють місцеві, до речі, є і стадіон, і корпуси, неподалік у нас є гуртожитки, і навіть басейн, в якому можна купатися взимку. Прикольно. В них, на жаль, не завжди працює їдальня, але у них є великий прикольний плюс. Це такий фудкорт біля універу, де великий вибір їжі на будь-який смак. Наступна категорія – навчання. Це єдиний університет в Україні, який випускає фахівців в нафтогазовій сфері. В університеті навчається близько 10 тисяч студентів і досить таки багато спеціальностей. Всі ми розглядати не будемо, зупинимося на профільній. Мені дивно, що в Україні досі не є престижною спеціальність нафтовиків-газовиків. Тому що ми знаємо, і наш гід нам говорив, що саме ці спеціалісти вже є і будуть затребуваними в контексті того, що Україна буде розвивати свої нафтові і газові родовища. А мені реально сподобалось те, що у них дуже багато практики. Навіть студенти нам розповідали, що вони їдуть на 2 місяці стажування і так далі. Це реально круто, тому що це набагато цікавіше, ніж суха теорія. Гуртожиток. Я б сказав так. Нормальний, звичайний, стандартний, трушний гуртожиток. З позитиву ціна 600 з копійками гривень. Це реально дешево, якщо враховувати, що квартира вам обійдеться 1007 гривень в місяць. І з мінусів. Можливо, це важко передати через камеру, але в коридорах немає витяжки і запах дуже неприємний. Там змішується і запах з кухні, з туалетів, із кімнат, і дуже душно, і стояти там дуже важко, як на мене. В кухнях замінили або поставили нові сучасні холодильники, нові індукційні плити, мікрохвильова піч і ще й пральна машина. Круто. Ком'юніті. Власне, кожен факультет має свій окремий корпус. І це, напевно, що об'єднує студентів. В них є можливість знайомитись, спілкуватися і так далі. Ще мені сподобалось, що в них крута спортивна база, багато різних гуртків, секцій. А спорт, як ви знаєте, об'єднує. Круто, що студенти організовують різні тусовки, збори. Наприклад, в гуртожитках часто зали, де вільний простір, роблять кінопоказ або дивляться всі разом футбол. Це дуже мило. Вони так по-домашньому збираються, чилять. Це прям мі-мі-мі. Але з онлайном складніше організовувати подібні заходи, тому студентське життя не таке яскраве. Враження про місто Івано-Франківськ. Івано-Франківськ входить в топ-5 найкращих міст України для ведення бізнесу. Сучасне, дуже розвинене місто, яке стрімко йде вгору. До речі, ось ми знаходимося на промприладі. Це дуже класний кейс на всю Україну. Місто дуже затишне, красиве, архітектурне. В центрі багато пішохідних зон. До речі, є візитівка міста, це двері, біля яких можна пофоткатись, як ми, і закинути в інсту. Тут все круто з гастрономією. Лише дуже багато закладів, дуже смачно, ну і дешево. А ще є прикольне озеро з дуже красивою набережною. Там є і пішохідні доріжки, і бігові доріжки, і велодоріжки. Тому там є реально чим зайнятися. Підписуйтесь на наші інстаграми. Це Педанос, Педанлера і обов'язково Педан Едюкейшн. Адже там дуже багато корисної інформації для абітурієнтів і не тільки студентам теж буде корисно. Все, па-па, дякуємо вам. Це був Івано-Франківський, який нам дуже сподобався. Так. Ти не замерзла? Ні. Ну тоді з льодиком.